Цей тест дуже простий. Краплю крові поміщають у касету, яка встановлюється в спеціальний мобільний пристрій. Під'єднаний до смартфона пристрій одразу ж починає здійснювати аналіз. Команда дослідників Колумбійського університету у Нью-Йорку розробила недорогий аксесуар для смартфона, здатний робити маркери з метою виявлення ВІЛ всього за 15 хвилин. Це справді питання життя і смерті, адже чимало інфікованих людей просто-напросто не можуть подолати дистанцію, аби пройти тест у клініці і дізнатися результати. Досліди проводить у Руанді на 96 пацієнтах. Дослідники вважають, що за допомогою їхнього пристрою можна також проводити тести на виявлення інфекційних хвороб та хронічних недуг. Ці захворювання також можна діагностувати. Звісно, наш пристрій не охоплює усі захворювання, проте у нього доволі широкий спектр. На мою думку, така от технологія потенційно здатна здійснити переворот у системі охорони здоров'я. Термін використання пристрою – 10 років. Він коштує $34. Вчені планують провести широкі дослідження за умови, що їхній винахід отримає схвалення Всесвітньої організації охорони здоров'я.